іноді буває таке, що снайпер не працює індивідуально, як окрема бойова одиниця. Скажімо так, був в одному населеному пункті, задача така була виявити противника. Це була сіра зона, тобто нейтральна територія. Задача, якщо є можливість, знайти і знищити якийсь там дозор, секрет або якусь групу противника. Була ситуація, що вороже БМП, в двох кількостях, до речі, вийшли на наші позиції. Першу БМП підбила піхота, а друга БМП розвернулася і втікла. Повискакувало туди дуже багато людей, з другої БМП теж вони спішились, вони думали, що до останнього ще не візьмуть позицію. Ми відкрили вогонь на враження, було дуже велике скупчення, вони зайняли біля розбитої БМП підбитою кругову оборону. Ми їх почали знищувати один за одним, вони все полишили, БМП далі горіло, ніхто з нього не виходив, не знаю, напевно боялися, бо що роботоснайпер, ми працювали досить щільно, досить ефективно, відстань була невелика, десь, може, метрів 500-550. І було знищено дуже багато живої сили, решта просто покидала все і побросали своїх там товаришів і втікли в ліс. Ну, так як ми зараз працюємо у лісистій місцевості, це значно ускладнює роботу снайпера, тому що снайперу приходиться відпрацьовувати свої цілі на більш короткій дистанції. Працювали ми із своїм напарником на підтримку позиції одної з рот нашої бригади. Був вогневий контакт, було знищено декілька противників. Ті, що залишились, панічно відступали.